Однією з перших після початку повномасштабного наступу російської армії для українців кордони відкрила Ірландія і скасувала візовий режим. За останніми підрахунками, нині там знайшли прихисток понад 40 тисяч українських воєнних мігрантів. Як їм там живеться? Чим допомагає уряд? Чи легко знайти житло і роботу? Спитаємо в нашої наступної гості. З нами на зв'язку Анна Колесник, вимушена переселенка, яка нині облаштувалась в Ірландії. Анно, я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас, вітаю всіх українських телеглядачів. Анно, розкажіть, коли ви виїхали до Ірландії, чому обрали саме цю країну? Чому не зупинились десь, ну, ближче до України? Тут у вас лишились рідні, до речі? Чому в Ірландію? В Ірландію, тому що я знаю англійську мову, і коли я обирала країну, куди мені їхати з дочкою, я передусім орієнтувалася на знання мови. Я прекрасно розуміла, що їхати в чужу країну і буде набагато легше, якщо ти знаєш мову тієї країни. Саме тому Ірландія – це єдина англомовна країна в Європі, і тому такий був мій вибір. Виїхали ми в Ірландію через 3 тижні після початку війни. Війна застала нас з дочкою в Києві. Того ж дня, 24 лютого, ми поїхали в Тернопіль. Я сама родом з Тернополя, і там залишилися мої родичі. Але вже через кілька днів ми вирішили виїхати за кордон. В Тернополі теж було неспокійно, теж лунали сирени. Дочка була дуже нервовою, дуже зле себе почувала, не спала. І я дуже хвилювалася за її психологічне здоров'я. Тому в один момент, не питайте мене як, і з яких причин, яка тоді була моя логіка, і чому я вирішила їхати. Ми просто зібрали 2 валізки, сіли на автобуса до Варшави і поїхали. З Варшави перебралися до Гданська, там були наші друзі, ми провели там 5 днів, купили квитки на літака і вилетіли в Дублін. Тобто без підготовки, ви не телефонували туди в Ірландію, не шукали там житла, а просто вирішили, що потрібно їхати туди? Ось так? Ну, звичайно, ми з'ясували, що Ірландія з 4 березня відкрила для українців вільний в'їзд, тобто скасувала візи. І у нас були знайомі у Великій Британії. І вони дуже нас агітували з дочкою, сказали, будь ласка, виїжджайте, тут у нас безпечно, тут мирне небо, тут літають мирні літаки, тут спокійно, добре. Каже, перебудьте війну, будь ласка, у нас. Але, на жаль, Британію ми не могли потрапити, бо тоді, в той час, туди існували візи. Натомість нам погодилася допомогти одна ірландська родина. І ми знали, що ми їдемо не в нікуди, а ми їхали до друзів, до наших знайомих. Нас дуже гарно і приємно зустріли в Дублінському аеропорту і оформили нам всі документи. Треба сказати, що ірландці, як і прості, так і на урядовому рівні, надзвичайно приязно поставилися до українців і дуже сильно нам допомогли. Одразу в аеропорту нам видали так званий дозвіл на проживання. Це основний документ, з яким ти тут в Ірландії можеш жити, працювати, влаштовувати дитину в школу, в садочок, отримати медичну картку і так далі. А також номер соціального страхування. Ну, це теж дуже важливий документ. Ну, власне, так почалася наша подорож до Ірландії. Розкажіть, в якому місті ви зупинилися? І взагалі, як там в Ірландії із поселенням для українців, які там опинились? Зараз ми живемо у Дубліні. І на початку війни 20 тисяч ірландських родин погодилися прийняти українців. Тому, коли півроку тому ми приїхали сюди, в нас був вибір або поселитися у родині, або у готелі, так би мовити. І тоді у нас такий був вибір, і житла було багато. На жаль, зараз, наскільки я знаю, я спілкуюся з іншими українцями, з житлом в Ірландії дуже велика проблема для українських переселенців. Житла просто не вистачає. Йдеться насамперед про Дублін. Житла в інших районах Ірландії є багато, і ірландці залюбки приймають досі українців і забезпечують
забезпечують їх всім необхідним. Ви знайшли там вже роботу нині в країні, яка вас прихистила? І взагалі, як там з пошуком роботи для вимушених переселенців? Робота в Ірландії є, роботи багато, але знову ж таки потрібне знання мови. Мені вдалося знайти роботу, і досить скоро, вже за місяць я підписала контракт з однією з міжнародних компаній. До війни я працювала редактором і фактично тут, в Ірландії, в Дубліні, знайшла роботу за спеціальністю. Звісно, довелося трошечки довчитися, перевчитися, освоїти, так би мовити, нові навички. Але я підписала річний контракт, і в цьому плані мені надзвичайно пощастило. Знову ж таки підкреслюю, знання мови є дуже важливим, коли ти намагаєшся освоїтися у чужій країні, просто жити, намагатися вижити. Ну, але для інших українців, які, приміром, не знають гарну мову, там залишається лише якась, ну, робота або офіціантом, або мити посуд, правильно я розумію? Ну, наприклад, в мене є знайомий, який виїхав в Ірландію, і він теж працював у сфері медіа раніше в Україні, але тепер вимушений працювати. Він робить зварку, от і все. Тому що там не потрібно знати мову, він закінчив прості курси. Це так для більшості українців там, правильно? Переважна більшість українців, які приїхали в Ірландію, це жінки з дітьми. Це навіть не чоловіки. Для чоловіків є більш-менш робота. Є робота на будівництві, є робота в інших сферах, які вимагають важкої фізичної праці. А для жінок це переважно, так як ви і сказали, це робота в готелях, в ресторанах, в кафе. Є робота на складах. Але робота є дуже різна. Тут, в Ірландії, надзвичайно цінують людей з вищою освітою. А більшість українців, які приїжджають в Ірландію, це люди з вищою освітою. І українських фахівців навіть без особливого знання мови тут залюбки беруть і на кваліфіковані роботи. Ну, як не дивно. Я чула це від багатьох людей, з якими спілкувалася, що є шанс отримати хорошу роботу, навіть якщо ти, ну, не те, що зовсім не знаєш англійської, але англійська твоя не ідеальна. Я є тому приклад. Моя англійська не ідеальна. Я її вчила дуже багато-багато років тому. Але завдяки тому, що я маю ще інші навички, відповідну освіту, відповідний досвід, мені вдалося отримати досить непогану роботу. Можливо, не найкращу. Чи можна там в якийсь час не працювати? Так, яку допомогу можна отримати від уряду країни біженцям? Можна не працювати. Оскільки держава Ірландія забезпечує безкоштовне житло для українців, для українських переселенців, і надає дуже хорошу матеріальну допомогу. На мене з дочкою це було 250 євро на тиждень. Тобто в місяць в мене виходило 1000 євро. І за умови, якщо у тебе є безкоштовне житло, а Ірландія, ірландський уряд пропонує це безкоштовне житло, ти прекрасно можеш вижити на ці гроші, навіть якщо не працюєш. Їжа, одяг, взуття в Ірландії – ну, мені важко порівняти ціни з теперішньою Україною, але фактично такі, як були до війни в Україні. Тобто на ці гроші можна жити. Не просто виживати, а жити. Без надлишків. Ну, мабуть, є гуманітарна допомога якась, правильно? Видають харчі, видають одяг, як в інших країнах. Харчі, одяг – це, скоріше, стосується благодійних організацій, яких тут дуже багато в Ірландії. І туди можна звернутися. І тебе забезпечать одягом і харчами. Але, знову ж таки, це не настільки масово, бо тому що допомога, яку пропонує уряд, вона абсолютно дозволяє вам купити ті самі і харчі, і одяг, і все решта, найнеобхідніше для життя. Але, звісно, в Ірландії, в Дубліні, я знаю, є 2 чи 3 магазинчика, тобто власники їхні є і ірландці, і українці, які раніше приїхали і тут заснували свій бізнес, які допомагають залюбки українцям. Знову ж таки, фінансова допомога від уряду надається одразу по приїзду. І з цим
в українських біженців проблем немає. Але знаєте, що мене радує, що ви кажете, що є допомога, гарна допомога для українців, але все одно, я так розумію, всі йдуть одразу працювати, бо тому що наші люди не звикли сидіти просто в когось на шиї, сидіти без діла, вони йдуть і працюють. Хотів запитати, в Ірландії часто відбуваються акції на підтримку України, ви їх відвідуєте? Як часто вони відбуваються, як багато людей туди приходить? Акції відбуваються. Що означає багато, я не знаю, але, наприклад, ну, наскільки ви знаєте, що Ірландія – це позаблокова країна, нейтральна, допомогти зброєю Ірландія нам не може, тому йти і вимагати щось від уряду ми тут не можемо. Але акції проводимо регулярно. Остання була найбільша на День Незалежності. Взяли участь від 2 до 3 тисяч людей. Це було дуже душевно, дуже атмосферно. І дуже гарно, дуже патріотично. Ми відчули себе частиною України. Гано, ірландці це все бачили, бачили цю акцію, бачили вас, мабуть, спілкувалися з вами. Що вони говорять про війну Росії проти України, от коли бачать вас? З огляду на історію Ірландії, Ірландії, яка 800 років була, так би мовити, залежною від Великої Британії, вони нас дуже підтримують і дуже нас розуміють на усіх рівнях. Тобто порівнюють нашу історію зі своєю історією і не просто розуміють нас, наше становище, а відчувають нас і наші емоції, наші прагнення і підтримують нашу боротьбу проти Росії. Ану, що плануєте робити після перемоги? Будете залишатися в Європі чи повертатися додому? Я обов'язково повернуся додому. Чи до перемоги, чи після перемоги. Я обов'язково приїду в Україну. Україна – моя батьківщина. Ми всі тут тимчасово, повірте нам. Нам тут добре, ми тут у безпеці. Але ми відчуваємо страшну тугу. І нам дуже-дуже хочеться додому. Нам страшенно сумно. І скрізь в Ірландії ми шукаємо все, що нагадує нам про Україну. Квіти, запахи, люди. Наша мова десь в автобусі, коли ти почуєш інших людей. Це неможливо витравити з душі, це неможливо забути. Ми українці, і ми маємо бути вдома. Ми вас чекаємо додому, чекаємо вас. Є сотні тисяч переселенців, які зараз вимушено живуть в різних країнах світу. Ми вам дякуємо, Ганно, за те, що ви там доносите ірландцям про те, що відбувається в нас в Україні, що війна триває, що кожного дня гинуть люди. Дуже дякуємо за те, що приділили нам час і доєдналися до марафону «Єдині новини», а ми продовжуємо.